сьогодні, 12 травня, на пішохідну вулицю Михайлівську, що у Житомирі, безперешкодно можуть в'їхати як легкові, так і вантажні автомобілі. Болавди, що запрацювали з листопада 17-го року, на провулку Скорульського та по вулиці Лятошинського опущені, тобто не виконують свої функції. А один з них взагалі пошкоджений. Це безобразие. Мені кров'ю серце обливається, що такий безпорядок із цими машинами. Причому такі машини в'їжджають, я звертала увагу, такі не годяться нікуди, і вони псують весь нам настрій відпочинку і повітря, що ми тут з дітками гуляємо. Всі питання до Міськсвітла, чому ніхто не контролює? Боларди у 2020 році комунальне підприємство «Міськсвітло» отримало на баланс від управління капітального будівництва. Зокрема, нам були передані зовнішнє освітлення на вулиці Михайлівській і боларди. Боларди у нас встановлені з вулиці Бердичівській для того, щоб не заїжджав автотранспорт, потім з вулиці Скарульського, з вулиці Київської та з вулиці Лятошинського. Боларди автоматичні і ручні. Є ключі від болардів в охороні міської ради на випадок, є ключі у пожежної частини номер 1, яка знаходиться на східній для доступу, є ключі у комунальних підприємств міської ради. Додатково було замовлено підприємців міста, які на Михайлівській проводять свій бізнес, 15 ключів. І тоді було прийнято, що вони до 8-ї години вигрузка, після себе відкрили, закрили. Але, на жаль, зараз частина болардів не працює. На даний момент і на момент передачі він вже був непрацюючий. Оскільки в 2020 році коштів на його ремонт у нас не було передбачено, тому ремонт не був проведений. На даний момент проведено обстеження, визначається сума, яка буде необхідна для проведення ремонтних робіт. Думаю, десь протягом місяця-півтора ми її одразу ж відновимо. Стосовно заїзду транспорту на вулицю Михайлівську, яка є, да, пішохідною, на комісії з безпеки дорожнього руху були прийняті відповідні міри про встановлення забороняючих знаків, де зазначено, що на вулицю Михайлівську мають заїжджати права тільки спецтехніка. За словами представника патрульної поліції Андрія Штихлюка, водії, які нехтують дорожніми знаками і заїжджають на пішохідну Михайлівську поза межами визначеного часу, отримують штраф у розмірі 255 гривень. Звичайно, патрульна поліція на постійній основі, ми патрулюємо даний участок дороги і виносимо штрафи. Так. І на даний момент також очікуємо, коли болар цей вже відремонтують, і він буде працювати в повній мірі. Вулиця Михайлівська для гуляння, для відпочинку і не для машин. Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.